Завершилася традиційна всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Фіналом у Бродівському районі стало висадження спільно представниками влади та учнівської молоді 9 тисяч саджанців сосни. Якщо усі приймуться, то в Бродівському лісництві через кілька років буде новий ліс. На фінальній посадці була Світлана Кулієвич. У Всеукраїнський день довкілля 21 квітня завершує свою роботу улюблена усіма школярами акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Добрим акордом цієї акції стало висадження на території Бродівського лісництва 9 тисяч саджанців сосни звичайної. А висаджують її сьогодні учні загальноосвітньої школи номер 4, представники Бродівської райдержадміністрації, районної ради. Гарною традицією є участь шкільних лісництв Бродівського району у щорічній всеукраїнській акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», практичним аспектом якої є надання можливості учнівській молоді, громадськості, представникам влади власноруч створити певну ділянку майбутнього лісу, посадити саджанці лісових чи декоративних порід. Бродівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4 активно співпрацює з державним підприємством «Бродівський лісгосп». І на базі цієї співпраці у 2005 році було засновано шкільне лісництво «Паросток». Робота в шкільному лісництві – це не тільки посадка дерев, а ще й активна допомога птахам, конструювання шпаківень, прибирання територій та багато цікавого іншого. 21 квітня завершується всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». В рамках акції членами нашого шкільного лісництва було проведено акція «Годівничка», виготовлення та розвішування шпаківень у Бродівському лісництві, конкурси малюнка і твору «Людина і ліс», посадка кущів туї і ялівцю навколо нашого спортивного майданчика. У молодших і середніх класах спеціалісти лісгоспу провели уроки-лекції на тему значення лісу. 18 квітня – збір макулатури. 19 квітня – проведено благоустрій території школи і прилеглих до неї територій. Ліс – це наше майбутнє. Акція змушує нас замислитися над своїми вчинками та їх наслідками. Допомагає змінити споживацьке ставлення людини до навколишнього світу, прищеплювати любов та повагу по праці. Проведення таких акцій, безумовно, є важливим для юного покоління, як в плані екологічного, так і в трудового виховання. Бродівський лісгосп щорічно залучає учнівську молодь до участі в лісокультурній кампанії «Садіння дерев, створення нових лісів». Кожного року ми можемо спостерігати, як міцніють та зростають висаджені нами дерева. Можливо, для когось це стане гарною традицією, а для когось може і стати життєвим вибором. У шкільному лісництві ми використовуємо різноманітні форми роботи – гурткову, лекційну, пропагандистську, дослідницьку. Члени лісництва приймають участь у всеукраїнських і обласних конкурсах «Природа і фантазія», «Первоцвіти просять захисту», «Юний дослідник», «Дотик природі», «В об'єктиві натураліста» та інших. Разом з учасниками Всеукраїнського благодійного фонду «Україно, я за тебе» членами шкільного лісництва було висаджено весною 2012 року 20 тисяч саджанців червоного дуба. Висаджували тендітні саджанці сосен на території Бродівського лісництва. Майстром дільниці номер 4 є Володимир Коваль. Після короткого інструктажу головного лісничого всі цілком професійно взялися за роботу. І уже майже за годину завзятої праці вишикувався ряд молодих дерев. Запорукою того, що рослини добре приживуться, були і хороший настрій, і сприятлива погода. Олег Миколаєвич, чи завадила особливість цьогорічної весни добрій роботі державного підприємства «Бродівське лісове господарство»? В цьому році весна дуже складна для працівників лісового господарства, тому що зразу зими почалося літо, і нам потрібно в самі короткі терміни закінчити посадку лісу. Якщо раніше в цей час ми вже всі лісокультурні роботи були завершені, то в цьому році у нас ще дуже багато роботи по посадці лісу і по посіву теплиць, розсадників, прибирання територій, благоустрій садиб, лісових басивів, і тому дуже складно в такий короткий термін всі ці роботи виконати. Але наша лісова охорона, працівники нашого лісгоспу прикладають всі зусилля, щоб виконати ясно, якісно, в короткі терміни всі роботи.
Які роботи вже були зроблені у рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках»? Ну, в цьому році при проведенні цієї акції нами були проведені лекції, бесіди про ліс, про його флору, фауну. Були проведені конкурси на кращий малюнок, кращий твір про ліс. Було проведення озеленення дитячого садочка, школи, 4-ї школи, парк міський озеленювали, доповнювали деревами, кущами було висаджено 25 дерев. Ну і також вже було посаджено 30 гектарів лісу. І сьогодні кульмінація акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» проводиться в Бродівському лісництві посадка лісових культур на площі 90 сотих. До цієї акції були залучені діти шкільного лісництва, громадськість, представники влади, запрошені засоби масової інформації. Цей захід проводиться з метою виховання у дітей, населення, бережливого ставлення до лісу. І ті учасники сьогоднішньої акції, які своїми руками посадили ліс, будуть завжди згадувати, оцей ліс посадив я своїми руками, своїм дітям, внукам розказувати, що цей ліс посадив я. І думаю, всі будуть дуже задоволені сьогоднішнім днем, такий гарний, сонячний, теплий день, побувати на повітрі, попрацювати, в першу чергу для себе, для природи, для лісу, і з приємністю згадувати ці. Так, пройде час, і вже за кілька років на цій ділянці підніметься молодий ліс. Олександр Євгенович, скажіть, будь ласка, які роботи передували сьогоднішньому процесу висадження? Значить, на даній площі, де проводиться заліснення, було зрізано в минулому році, в грудні, насадження соснове. Вік насадження був вже 110 років. Дане насадження досягло віку стиглості, і його необхідно було вирубати. От, вирубали в минулому році. Цього року на весну, коли зійшов сніг, сніговий покрив, зробили підготовку ґрунту лісовим плугом ПКЛ-70 на базі трактора МТЗ-82. От нарізали такі борозни глибиною 30 сантиметрів, шириною 70 сантиметрів. І на даний час висаджуємо сіянці сосни звичайної. Створення та відновлення лісових насаджень виховують бережливе ставлення до лісу у підростаючого покоління. Паралельно з акцією «Майбутнє лісу у твоїх руках» на Львівщині триває місячник озеленення, прибирання та благоустрою, в якому лісівники району також беруть активну участь. Пам'ятаймо, ліси – наші легені, запорука чистого повітря, а отже і нашого здоров'я. Навіть найменша причетність кожного до посадженого дерева буде вагомою підтримкою для життя на землі. Шкільне лісництво «Паросток» вітає всіх з Днем довкілля!